Слава Україні, уподобайка, комент, донатьте на розвиток каналу, а ми розпочинаємо. США звернулися до Китаю із проханням вплинути на Іран, щоб той утримував єманських бойовиків від атак на комерційні судна в Червоному морі. Про це повідомляє Financial Times. Згідно з інформацією. За останні три місяці американські чиновники регулярно обговорювали цю проблему з представниками Китаю, висловлюючи прохання передати через Китай попередження Ірану щодо уникання ескалації напруги на Близькому Сході. Зазначається, що радник з національної безпеки США Джейк Саліван, його заступник Джон Файнер та держсекретар США Ентоні Блінкен вносили це питання в обговорення. Тим часом відзначається, що поки що США не помітили жодних виявів бажання Китаю допомогти у цьому питанні. Один з посадовців заявив, що США будуть продовжувати піднімати питання щодо Ірану та атак єменських бойовиків у відносинах з Пекіном, але він висловив сумнів у тому, що ставлення Китаю може змінитися. Інший американський чиновник відзначив, що спостерігається деяка ознака включення Китаю в цю проблему, хоча й невеликою мірою. Посадовці США сподівалися, що Пекін висловить готовність прийняти заходи, оскільки вони розглядають атаки єменських бойовиків як загрозу своїм комерційним інтересам, зокрема через важливий маршрут Червоного моря для китайського експорту в Європу.